Ми зараз бачимо, що мова йде не про офшорки, це мова йде про те, що Янукович і його сателіти намагаються за допомогою юридичних засобів захисту зберегти своє вкрадене в майно. Це означає, що ми як держава рухаємося в правильному напрямку, це означає, що насправді це майно, воно дійсно належить Януковичу, ну інакше б такий би шум не піднімався. Це є пряма відповідальність Генеральної прокуратури, яка має вести цей напрямок щодо того, який буде кінцевий результат. Ми всі розуміємо, що це гроші вкрадені в українських громадян, і відповідно вони мають повернутися до українського бюджету для того, щоб повернутися нашим громадянам. Основне завдання, яке ми ставили йому під час його призначення, ми хочемо побачити результати розслідувань злочинів по Майдану. Всі ми бачили, є не одне відео, як працівники Беркуту вбивають безневинних громадян. Ці люди мають понести відповідальність. Зрозуміло, що вони виконували накази. Ми навіть усі українським людям знаємо, чиї це були накази, але для того, щоб ці люди понесли відповідальність, має пройти судова процедура. І Генеральна прокуратура тут має надати докази для того, щоб ці люди були притягнуті до відповідальності і опинилися в тюрмі. Тому це є основне завдання для Генеральної прокуратури.